Доброго вечора. В ефірі «Дебати Запоріжжя», під час яких ми щотижня обговорюємо важливі чи спірні проблеми соціальні. І сьогодні дискутуємо про складну тему українського фемінізму. Феміністки, якщо йдеться про жінок, або про феміністи, якщо мова про чоловіків, борються за політичну, економічну, культурну, особистісну та соціальну рівність між обома статтями, рівні можливості у освіті та праці і, як наслідок, за усунення сексизму, тобто упередженого ставлення до людини з огляду на її стать або гендер, та подолання гендерної нерівності. Одна з перших феміністок світу, дружина другого американського президента США Джона Адамса, Ебігейл Адамс, 31 травня 1776 року у своєму листі до чоловіка закликала надати право голосу або представництво для жінок у новій державі – Сполучених Штатах Америки. У тому листі з'являється цитата, яка згодом зробить Ебігейл Адамс всесвітньо відомою активісткою фемінізму. «Ми не будемо підкорятися законам, в ухваленні яких не брали участі і владі, яка не представляє наші інтереси». І хоча на рівні ООН у статті 21 Загальної декларації прав людини сказано, що кожна людина має право брати участь в управлінні своєю країною безпосередньо або через вільно обраних представників, жінки в середньому у світі посідають лише 24% місць у національних парламентах. Станом на січень 2018 року Україна посіла 116 місце із 144 держав за кількістю жінок у парламенті – всього 12%. Зарплати жінок у середньому на 28% нижче, ніж у чоловіків на аналогічних посадах. За інформацією рекрутингових агенцій, ця різниця ще вища. Однією з причин цього є те, що окрім оплаченої роботи, на плечі жінки лягає домашня праця, прибирання, готування, догляд за дітьми, констатує директор Центру соціальних і трудових досліджень Ніна Потарська. Разом з тим, за даними Радіо Свобода, 48% жінок та 52% українців вважають, що у нашій державі дискримінації за ознакою статі не існує. Наприклад, відома українська письменниця Ірен Роздобудько вважає питання фемінізму в Україні неактуальним. Стосовно антифеміністів, то вони впевнені, вироджені відмінності між статтями незаперечно існують, тому боротьба за права жінок – це спроба перепрограмувати людей всупереч їхнім біологічним властивостям. Представляю наших сьогоднішніх учасників. Олександр Овчаренко – священник, та Наталія Лобач – феміністка, координаторка регіонального відділення громадської організації «Інсайт Запоріжжя». Вітаю спікерів в нашій студії і нагадаю правила дебатів. Вони складаються з трьох блоків. Під час першого блоку ви заявляєте свої позиції, маєте кожен по 2 хвилини на це. Під час другого блоку ви задаєте по 2 запитання своєму опоненту по черзі. І під час третього блоку вам задаю питання я від імені редакторської групи. Отже, розпочинаємо з вас, пане Олександре. Чи шкідливий фемінізм для запоріжців і чому? Ви знаєте, я не інтересувався цим спеціальним питанням. Как-то в моей как-то практике это не так было как-то, ну, затронуто как-то, хотя священником уже 20 лет. Но все-таки то, что мне попадалось в интернете или в каких-то других ресурсах, в социальных сетях, у меня вызывает противоположные чувства, какие-то противоречивые чувства. И я тут, конечно, какие-то тезисы набрал для того, чтобы просто, наверное, передать как бы позицию больше даже свою. Вот. Но, конечно, она основана на основах церкви и учения, и предания церкви. Но в первую очередь я хотел, наверное, думал... не смотреть на криминальные какие-то, и тем более там сексуальный разврат, да, а потому что это, наверное, только может заинтересовать только правоохранительные органы, а больше коснуться каких-то, ну, действительно, идеологии этого течения, этого явления. Вот для меня лично, как мужчины и как священника, вот еще раз повторюсь, это противоречивые чувства. Почему? Ну вот, например, мое восприятие феминизма, это, ну, как, то есть оно основано как-то, вобрало в себе какие-то христианские, какие-то очень много, ну, если так сказать, постулатов, но изменило саму суть вот этого христианства. И здесь, конечно, здесь с этим согласиться, ну, невозможно. Второе, то, чтобы мне еще вот положительно, наоборот, больше нравится, то, что если это идет речь о борьбе конкретной женщины за права угнетаемой женщины, то, конечно, только можно приветствовать. Вот. Если
Второй момент, который мне как бы здесь видится, ну, в некотором смысле сейчас, в данный момент, может быть, я ошибаюсь, что все-таки это течение все-таки немножко бессмысленное, потому что уже, мне кажется, женщины достигли всех прав и всех достаточно, всех в европейском понимании, достигли всех прав. За что еще как бы бороться, я немножко не понимаю. Может, мне в этой передаче объяснят. Вот. И, но я также понимаю, что, возможно, одним из мотивов возникновения феминизма это было помочь женщине для того, чтобы вот, от сексуального рабства и уйти. Это только положительный момент. Но для меня все-таки это как немножко как, если сравнить с явлением человеческого организма, то все-таки феминизм это как головная боль. То есть в том смысле, что она может показывать явление одно и то же, но оно может быть причиной быть или просто мигрень какая-то, какая-то ее легкая ушиб, а может быть это опухоль головного мозга. И нужно смотреть на суть. И вот здесь второй очень важный момент. Знаете, явление феминизма, это вообще говорит о кризисе мужчины. И вот в том, что это звоночек для мужчин. Мужчины как-то изменились, что появилось такое явление. И мне кажется, мужчинам надо задуматься, и потому что, не потому что я хочу понравиться здесь женщине или Наталье как-то тогда, но вот действительно я считаю, что мужчины стали женоподобными, да, и поэтому возникло такое вот протестное движение, как фемінізм. Вот моя точка зрения. Дякую. Ви згадували про сексуальну розпусту. Можете коротко сказати, що саме мали на увазі? Ну то, що вот, якщо якісь моменти такого радикального движения фемін, да, вот, существует, когда там спиливание крестов, оголяют грудь, вот, да, и это как-то нарушает, не то, чтобы я ханжа, да, наоборот, я благоговею груди, множество к женской, как, вот. Хотя даже этот момент, когда вот многие художники и воспевали женскую грудь, но есть пошлость, а есть красота. И вот здесь, мне кажется, женщина, когда делает такие вот публичные такие вот действия, это только опошливает вот женскую грудь. Вот, а более другие вещи, ну, мне не хотелось даже как бы вслух говорить о таких сексуальных распутствах, которые существуют. Зрозуміло. И пару коротких запитань с присмаком стереотипов. Кто голова в семье? В моей семье? Взагалі, на вашу думку, кто має бути головою в семье? Вы знаете, это, кстати, я готовил это как бы так, ну, вопрос, наверное, к Наталье потом в свое время, да? Но если, я не знаю, даже как-то, знаете, туннельно ответить на этот невозможный вопрос. Потому что у каждой семьи есть свои какие-то особенности. Мы очень все разные. Не только как мужчина и женщина разные, но разные еще... Мужчины между собой разные, женщины между собой разные. Одна женщина свободна и с радостью какие-то примет какие-то те правила хорошего, сильного мужчины, да, который будет ее защищать, и она не будет считать себя несчастливой. И наоборот, я вот столкнулся с такой в пасторской жизни, в пасторском таком попечении, как есть понятие «неглект». То есть это тогда, когда вот есть такое не физическое насилие, а эмоциональное насилие от мужчин на женщин. Да, вот. И вот я не знаю, честно говоря. Поэтому Библия тут... не разъясняет это питание, кто голова в семье? Там, понимаете, как тут тоже, опять же, есть в Библии какие-то моменты, которые поставлены как уже не догмат, а заповедь. Но, с другой стороны, нужно различать и онтологический уровень, и педагогический уровень, то есть когда, кем сказано это, для чего сказано. И онтологический, педагогический может разниться иногда даже. Может быть, даже, казалось бы, первые впечатления даже может противоречить друг другу. Но противоречий нет. Поэтому глава семьи есть, это вот таинство венчания, мы читаем, что глава есть не семьи, а глава жене, есть муж. Да, вот глава жене есть муж. Вот, но... Также жена, там есть такая строчка, да боится своего мужа. Многие, вот это касается стереотипов, что это трактует слово «бояться», это значит бояться какого-то наказания, бояться какого-то ущерба от себя получить. Но бояться трактования церкви, бояться, это значит бояться оскорбить мужа своим невниманием, своим каким-то, может быть, своим каким-то презрением. Вот так трактуется. Дякую. И останнє, чи є нежіночі професії? Нежіночі професії? Так. Да сейчас уже, наверное, трудно об этом сказать. Но все-таки женщина, если она тренируется, она может, конечно, и физическими обладать большой силой, больше. И я встречал женщин более умнее мужчин.
и сильнее, и, честно говоря, а многих мужчин наоборот, как бы, это инфантильные какие-то дети какие-то, честно говоря, которые ни ответственности них, ни каких-то своих, даже обычных, даже мужских каких-то, не знаю, качеств просто бы, кроме каких-то физиологических, да, я, поэтому... Если женщина это получается, а я вот немножко, когда готовился к этой передаче, журналистка одна, ее зовут Мэри Колвин, да, вот так вот, она действительно, вот она по крови такой репортер, она погибла в 2012 году в Сирии, вот. Одна моя подруга в Фейсбуке, она ведет с девочками такие различные беседы, и она привела этот пример о том, как она репортер, вела репортажи, когда была дети, то есть и около 1500 человек оказались в каком-то таком месте, где они могли быть убиты просто. Но ее репортажи с этого места подняли общественность, и они были эвакуированы буквально в 4 часах. Разумею. Так вот, казалось бы, девушка, женщина, да, вот репортер в войне, в самой горячей точке, но она смогла донести это. И я считаю, что если это получается, если есть смелость, значит, нету никаких ограничений. Зрозуміло, дякую. Пані Наталія, чи є у вас коментар до позиції пані Оксани? Добре, що, тоді, да, ваша позиція, будь ласка, чому варто просувати фемінізм в Запорізькому регіоні? Ну, по-перше, я почула пана Олександра і прям таких якихось радикальних таких речей, з якимось мені хотілося сперечатися, викрикувати, сказати, ні, все не так. Я чую позицію людини, яка перш за все замислюється над тим, що є певні норми і що ці норми сьогодні. І, скажімо, сама по собі гендерна теорія, вона ж про те, що це є певний інструмент, коли ти шаблони, які дає суспільство, дає зрозуміло чому, тому що так легше, да? Тому що не можна там вигадувати, да, щоразу історію, тобто певні є там шаблони для чоловіків, для жінок, і вони спрацьовують для певної території, для певної країни, і воно якби є. І в цьому сенсі фемінізм, він як інструмент, який, ну, показує, наскільки ці норми, наскільки вони включають людину, конкретну людину з конкретними потребами. Дуже правильно було сказано, що люди всі різні в межах, скажімо, жінки, да, настільки бувають різні, або чоловіки настільки різні, що ця різниця набагато буває більша, ніж, в принципі, така різниця між чоловіками і жінками. Тому що це все моменти там виховання, моменти виховання в різних країнах, це все впливає. Ну і в цьому сенсі фемінізм дає тобі просто картину, що от тут відбувається таким чином. Да? Тобто ці, наприклад, шаблони, вони не включають людину. Вони просто дають якусь схему, що ти маєш бути таким, або ти маєш бути такою. Да? І показують, чи може взагалі людина сама, да, керуватися своїм життям. І якось його, ну, робити таким, щоб було комфортно, ну, мені, тому що я тут живу, да, в своєму тілі, на цій землі. І це мої правила, перш за все. Я б ще хотіла відповісти на певні радикальні ідеї, які є. По-перше, дуже правильно було сказано там на початку про фемінізм. Взагалі, що це певна сума якихось течій, ідеологій і рухів. І це засад, що називається такі засагничі якісь речі. А поза тим багато є дискусій і багато різних думок щодо певних, не знаю, якихось моментів з тим ж радикальним мистецтвом, я б так сказала. Да? Хтось це сприймає, хтось це не сприймає категорично. В тому ж там феміністичному руху у Русі є люди, які сприймають трансгендери, які не сприймають категорично. Тобто це все одно про те, що людина має певні засади, що ми в принципі, рівність, да, в суспільстві, як рівність як така, аби була, да, культурна, соціальна там і особистісна. А решту це все до дискусії. Це все можна обговорювати. Можна обговорювати етичні моменти, можна обговорювати якісь, ну, моменти, які, ну, дане, якщо дам знову ж таки про фемен, да, комусь це подобається, хтось це вбачає в цьому, ну, певну образу. Да, і це знову ж таки, про це все можна дискутувати, і про це все можна у сучасному світі, в сучасному суспільству демократичному, про все це можна виносити і можна розуміти, наскільки тобі комфортно з цією темою, і що ти можеш, як ти себе розумієш в цьому суспільстві. Дякую. Питання з присмаком стереотипів. Часто згадують, інколи подеколи згадують, що чоловіки і жінки різні фізіологічно. І саме це зумовлює різну діяльність, різну роботу чоловіків і жінок. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, фізіологічно це зрозуміло, що різні, да? Але тут же ж момент, стереотипи, вони полягають не в тому, що просто, да, просто тіло різне, а полягають в тому, що є певні, чоловік має добувати їжу, там, а жінка має там якось її обробляти. Ну, ми в 21-му сторіччі, ми розуміємо, що певні чоловіки, вони більш схильні до того, аби, ну, власне, якось з їжею, да, там, готувати, якось красиво її готувати. І це дуже, дуже залежить від людини, від того, ну, які є здібності, які є бажання. І це все, ну, має вирішувати людина, от просто зараз, да. Якщо тобі комфортно, звісно, в системі такої, ну, більш традиційних ролей, ну, то заради Бога. Тобто це людям, конкретно цим людям це комфортно. Вони не мають брати, якщо, да, зараз там є такі феміністичні рухи, вони не мають, ніхто не зобов'язує їх, принаймні, да, сказати, ні, давай все передумаємо, давай у вас буде інакше. Це ваше право і це взагалі, ну, право людини, да, сьогодні робити те, що ти хочеш. Тобто мається на увазі оці розбіжності, які дуже багато дає виховання, власне, да, таке гендерне виховання, де хлопчикам дають тільки там, скажімо, іграшки, які для хлопчиків, дівчатам тільки ті, які для дівчаток. І, власне, соціалізація жіноча і чоловіча. І це впливає набагато, ну, тобто це максимально впливає на те, якою людиною виросте. Да? І для когось це нормально, для когось, ну, дійсно, це хлопчики, для нього машинки, це саме воно. Але бувають дівчинки, і їх досить багато, яким машини подобаються, який такий технічний склад розуму, да, якщо можна так сказати. І їм органічніше робити те, що їм подобається, а не слідувати певним стереотипам, що ні, ну, дівчинка ж так не може, і треба, от, що таке, от, дівчинка. Угу. Зрозуміло, дякую. Пане Олександре, можливо, у вас є коментар до позиції? Да я понимаю, что у нас как бы не дебаты, а тут наоборот что-то получается. Да нет, тоже мне все приемлемо. Единственное, все-таки, не то чтобы как бы не комментарий, а реплика, но вот то, что я сказал за кризис мужчин, да, я опять же, у меня, не знаю, если пани Наталья знает, но вот за мою как бы подробность, что у меня один сын и 7 дочерей. Вот. И мне, конечно, вот эта проблема, как воспитать сына именно мужской, вот, в понимании, да, чтобы это был мужчина, по-настоящему мужчина, да, вот, чтобы он мог сделать женщину счастливой, и она, во всяком случае, и себя он сделал счастливым. Вот, поэтому мне хотелось бы ему, конечно, уделять больше именно мужского такого какого-то и игрушек каких-то, и моментов. Но, конечно, я помню себя в детстве, я и вязал. Я вязал, и мне это как-то нравилось, как-то по-своему. Мне это вот так, да. Вот. А девчонки мои старшие, у меня они там и ножи метают, как бы так, и стреляют, как бы так, с друзьями, моими товарищами. Ну, просто так вот, как в таком развлечении, но с другой стороны, просто попробовать. Потому что мир такой, что нужно ко всему быть готовым. Вот так. Зрозуміло, дякую. И на цьому ми завершуємо першу частину наших дебатів. Під час другої частини учасники задають по черзі два запитання один одному. Пані Наталія, розпочнемо з вас. Ваше запитання пану Олександру. Я б хотіла, може, спитати три таких видатних яких постаті, саме жіночих, для вас, які є такими важливими, які є для вас, ну, певним таким мотиваційним якимсь стеженням. Пан Олександр, 3 хвилини максимально. Женщина должна быть, она в самом слове женщина, она женственная должна быть. Она должна быть женственной. Само название ее, суть ее, женственность. Верная. Не, на якості саме жінка, три жінки. А, в смысле, вы имеете личности, имя, да? Имя. Так? Так. Имя. Я, даже из личности, как бы, вот, и, ну, я имею в виду, который меня окружает или вообще? Как хочется. А, я понял. Значит, такие запитания, ну, действительно надо продумать, потому что как-то я себе не пытаюсь выстроить идеалов, да, каких-то таких, или кумиров таких вот. Конечно, если как христианин, само на собой напрашивается образ Пресвятой Богородицы. Кстати, тот образ героических рыцарей, которые посвящали свои подвиги прекрасной даме, именно взятой из христианства, именно здесь разговор о Богородице, которую христианство подняло выше ангелов, выше любого человека, и в древнем христианском гимне она честнейшая херувим и славнейшая без сравнения серафим. То есть здесь вот так поднята вот женщина, которая родила Спасителя мира, я думаю, здесь, ну, выше этого не может быть. То есть место — это первая Богородица, да, Пресвятая Дева. Второе — это мама,
наверное, которая меня родила, которая, потому что, ну, это как-то так, может быть, банально звучит, но мама, она послужила таинству великому. То есть меня не было никогда, меня не существовало, а благодаря ей я в этот пришел мир. И это благодарность, и как вот. Ну и третье, наверное, вот, хотя она, наверное, даже уже, может быть, даже выше мамы, это моя жена. Потому что вот моя матушка, да, то есть моя половина, моя подружа, моя суженая, или как еще его сказать, да, тот человек, который знает про меня, наверное, чуть-чуть меньше, чем Бог, потому что знает мои все слабости, знает мои ошибки, знает мои какие-то и грехи, и при этом остается верна мне, остается мне любима, и я за это очень, ну, просто вот так, да, наверное, идеал такой мой. Все, да? Пане Олександре, тепер ваше запитання до пані Наталії. Щоб не бути там яким-то як-то так екстравагантним, или как-то, ну от Паїсій Святогорець, він сравнював сім'ю з автомобілем, де є педалі тормоз і педаль газа. Вот. І вони дві нужны, ці педалі. Вот в сім'ї, як ви вважаєте, кому можна віднести педаль газа, педаль тормоза? Ой, це дуже залежить пані від людини. Пані Наталія, 3 хвилини. Прям, ну, в принципі, я вже про це говорила, що це ролі, які люди розподіляють між собою. Та? І це дуже, дуже має бути органічно. І в сім'ї, я не знаю, там, і з друзями, ну, і так далі. Та? Тобто ти розумієш, наскільки тобі комфортно з людиною, і яку роль ти можеш обрати і в цій ролі жити. А де там вже... Вони, кстати, можуть мінятися, да? Можуть абсолютно змінюватися, тому що люди змінюються, да? І певні параметри, які для тебе були нормальні в такому віці, потім ти розумієш, що щось там змінилося, і ти хочеш, може, там іншого. Да? І тут просто питання, наскільки люди можуть, ну, суголосно там існувати один з одного і якби відчувати одного. І відчувати себе, перш за все. Це дуже, дуже важливо, що розуміти, де твої бажання, і бути в цьому чесним. Ну, от. Да, я согласен. Дякую. Тепер, пані Наталія, ваше друге запитання до пана Олександра. Не знаю, правда, у нас якихось дебатів таких не виходить. Я би дашню позицію так відразу з'явилось. Я гадаю, в третій частині ми розкриємо питання і всі спірні моменти. Добре, а що для вас, скажімо, такого... Ну, я розумію, що певне розуміння фемінізму, воно все ж таки приходить з медіа. Наприклад, я не дуже розуміла там з якогось моменту, про що це, ну, що це таке фемінізм, тому що для мене якісь просто доходили там шматки, да, інформації, і інформація радикальна, тому що, в принципі, це така стратегія медій. А що для вас із того, що ви знаєте, що для вас в фемінізмі, ну, скажімо, окей, що для вас приємне? Ну, во-первых, в первую очередь точно то, что, ну, в самой церкви заложено это равноправие. И феминизм, может быть, в некотором смысле, ну, напомнил человечеству это, об этом, что нету разделения на полы. И то слова послания апостола Павла к Галатам, где он говорил, что нет мужеского и нету женского пола, то есть подразумевает о том, что действительно это равноправие, перед Богом все равны. И феминизм об этом напомнил человечеству. И заметьте, именно христианство дало именно вот это понимание равноправия, потому что это объективный факт, ни в какой другой культуре это не было этого. Именно только христианство это подняло этот вопрос. Положительно еще того, что, еще раз говорю, то, что вот эта патриархальность, традиционность, она очень важна и нужна. Чтобы, ну, честно говоря, чтобы мы в эмоциях и в каких-то в свободе, чтобы мы не перепутали свободу и вседозволенность. Вот. Но чаще всего, вот, когда человек увлекается, тогда вот есть такая опасность в том, что вот это вот плавно, незаметно для себя можно вот эту свободу, вседозволенность выйти. Вот. Не хотелось бы, чтобы этот феминизм, которым имеет свои какие-то положительные стороны, чтобы оно вот стало, конечно, это везде может быть. И я, наверное, еще что положительного, наверное, все-таки, опять же, так как я отец, у которого есть много девочек, дочек, очень бы хотелось бы, чтобы... Феминизм, знаете, как это, как есть классическое определение промысла Божия, что уклонение во зло даже направляет к добрым, даже уклонение во зло направляет к добрым последствиям. То есть даже если здесь какой-то вот феминизм набрал какую-то отрицательную какой-то знак, ну, то есть это все равно было Богом направлено для того, чтобы мужчины встрепенулись, поняли, что они должны быть мужчинами, вот, и у нас получилось именно так. То есть не так, чтобы они начали опять командовать и как-то унижать женщин, а так, чтобы это было действительно равны,
И это чтобы был союз по-настоящему. Но феминист в этом, еще раз подчеркну, он напомнил обществу, вот в этом положительность, наверное. А я уточню, а що поганого в фемінізмі, можливо, конкретний перелік там 1, 2, 3? Я, может быть, не буду, опять же, потому что не сильно знаком с идеологией феминизма, но самое главное, которое вот мне, я благодарю перед жизнью, да, вот само вот рождением жизни, и я буквально, что когда из слизи возникает новая жизнь, вот, я благодарю перед женщиной, когда она носит под сердцем новую жизнь свою. Я очень скорблю, и вот как и отец, и как мужчина, когда женщины, и в первую очередь феминизм, наверное, становится своим, это одно из знамен феминизма, когда ратуют, или как бы, когда они за аборт, да, вот, когда за убийство этих малышей, которых вот есть. Вот. Я понимаю, доводы где-то я получались на форуме, о том, что мужчины хотят из них инкубаторов сделать, там, что женщина имеет право за своим телом как бы управлять, и это ее тело. Ну, тут много доводов я могу сказать, и биологических, и медицинских. Но вот это то, что феминизм за аборты, вот это меня отрицательно очень меня огорчает. Дякую. А і уточнення ще одне невелике. Чи має церква якусь офіційну позицію стосовно фемінізму або більш-менш наближену до офіційної? Ви знаєте, є основи соціальної концепції православної церкви, і там є от вопроси по пунктам отношення к біоетиці, сурогатному материнству, к различным другим. І там не особо не виділено, як прямо к фемінізму какое-то отношение. Но там раскрыта вот суть отношения в евангельском світі, учення, отношения вот к этим вот этим проблемам, которые, ну, еще 300 лет назад не было, не говоря уже там во времена Христа, допустим, да. То есть, конечно, 20 век, 21 век дал такие вопросы, поставил перед церковью, что в Евангелии, не том, чтобы об этом не сказано, но это нужно, просто Евангелие это по своей плотности как алмаз, вот, его нужно толковать правильно, и в нем нужно находить вот эти ответы, на все там вопросы есть, но нужно правильно прочитывать, тогда мы поймем, как же относиться тогда к феминизму. Но то, что мои слова, вот я был сказано, ну вот они приблизительно так вот коррелируются вот с евангельским учением. Зрозуміло, дякую. Пані Наталія, можливо, у вас є коментар? Ну, щодо абортів, так, це, ну, в цьому сенсі позиція фемінізму, вона не співпадає з, скажімо, там, церквою, тому що це точно не за те, що там радісно за аборт, ну, це звісно, що це не може бути, ну, це не може бути окей, да, що це не може бути чимось, ну, хорошим як таким, тобто це те, що виникає, і це, ну, звісно, що трагедія, в принципі, там, для жінки, і що аборт в цьому сенсі тільки для того, ну, аби це вихід із ситуації. Це точно не те, що за що можна там ратувати, давайте всі робити. Там це треба розуміти, да? Що це ситуації, які дуже часто ну, абсолютно безвихідні, і жінка не може, в принципі, не може далі нічого з цим робити, і ніхто їй не допомагає. В цьому сенсі суспільство, в принципі, не вибудувало таких механізмів, де да, до того б не призвело. До такої трагедії, зрештою. І тому фемінізм виступає за те, що не можна їх забороняти. А можно мне добавить, да, только единицу, пане Наталье? Я понял вот и мысли, и я понимаю, что вот действительно само здоровое вот какое направление феминизма, это действительно не будет за убийство. Вот. В самой и основах вот, толкования церкви вот таких моментов у нас по медицинским показаниям, ну как бы, знаете, из двух зол убирается меньше. Действительно, если стоится вопрос спасать женщину или ребенка, то, конечно, спасают женщину. Вот. И здесь возможно. И здесь вторая еще грань, которая у меня, например, вот то, что я говорил за 20 лет священства, у меня было два мужчины, я здесь не открою таинство исповеди, вот, потому что не называю имен, но у меня было два мужчины, которые каялись в грехе о том, что они посылали женщину на аборт. То есть в аборте виноваты двое. И еще неизвестно, кто больше, может быть. Потому что если, может быть, мужчина промолчал, с его смолчания, его согласия его было, она не без его поддержки. А то, может быть, даже по прямому указанию она пошла. То есть очень много таких вещей, которые ну, уже решаются в моменте практики и общения священника и вот этого человека конкретного. И, конечно, ранние древние законы о женщин, которые совершили аборты, очень строгие, отлучались от причастия. Сейчас церковь понимает, что нельзя такими законами относиться к женщине, которая совершила это трагедия, правильно. Мы не берем крайний случай, когда женщина там... Одного, второго, третьего, там, это совсем крайний случай. А когда есть трагедия, то надо пастырю проявить максимум чуткости, максимум какого-то вовлечения в эту ситуацию, понять, почему как-то так, утешить, может быть, даже иногда. У меня мой первый фильм, который я снял с друзьями, вот, еще лет, наверное, 15 назад, документальный фильм, который получил очень много премий на некоторых международных, называется «Сны». И там ребенок,
нерожденный ребенок рассказывает свои сны. Вот как бы так, это такая параллель идет повествование. И там я это как раз вопросы вот все эти поднимаю вот об этом. То, что я сейчас высказали, то, что я. Зрозуміло, дякую. И, пане Олександре, ваше друге запитання до пані Наталії. Второй вопрос у меня, как бы, знаете, как был настроен на том, чтобы если вы, допустим, наоборот, у нас были бы такие радикальные позиции, то думал бы, как, что бы... Но все равно, я поэтому даже не знаю теперь, уместен или неуместен. Мне встретился фильм «Красная таблетка», и режиссер и главное действующее лицо этого фильма феминистка, которая погружается вот в протестное мужское движение против феминизма, вот. Но в конце фильма меняет свои взгляды, потому что понимает, что быть мужской протест против феминизма, это не есть за ненависть или за какое-то унижение. То есть она понимает, что мужчины тоже что-то хотят что-то сказать этим, тоже что-то хотят вот этим протестом сказать, и это не есть их знак равенства в том, что они за насилие, да, вот как бы так. Поэтому думал, что вам нужно, чтобы поменять эти свои, убеждения, да. Хотя не знаю, почему нужно ли вам сейчас убеждение, если то, что я услышал, она все, здраво, в принципе, как бы. И все же, вы видите в этом какой-то синтез, да, вот когда мужчины, пройдя через такую ломку каких-то вот этих радикальных каких-то, да, вот мнений, может быть, все-таки когда-то как соберутся как-то, да, и поймут, да, ты мужчина, ты женщина, и ты имеешь права. Ты тут имеешь права, ты здесь обязанности имеешь, ты здесь обязанности свои имеешь. То есть ви вірите в тому, що мир буде? Я більш того, для мене він і так є. Є така думка, я її поділяю, що в принципі єдиний великий рух, який боронить і захищає права чоловіків, це фемінізм. Тому що він якраз прибирає цю схему, де чоловік має. От хоч ти заселились, але ти маєш бути отаким. Фемінізм в цьому сенсі каже, ти маєш бути собою. Якщо тобі органічно бути таким, будь таким. Якщо тобі органічно знову ж таки змагатися і бути в такому класичному якомусь розумінні чоловічої ролі, будь таким. І я в цьому сенсі зустрічалася з, можна сказати, профеміністами шведськими, які просто об'єдналися на тій позиції, що їм було ненормально, що, по-перше, така кількість випадків самогубства серед чоловіків, серед молодих чоловіків, що настільки критична ситуація у хлопців ще там в школі, коли для них оцей тиск, що ти ж чоловік, ти ж маєш бути першим, що він просто не дає їм дихати, він не дає виходити емоціям, коли не можна, коли є в принципі заперечення, там, скажімо, плакати, да, що ти не можеш, ти ж чоловік, ти не можеш показувати свої емоції. Тобто таким чином організм якось в психічному сенсі, він якби не розвивається, він весь час має бути зібраним, тому що я ж маю бути першим, я ж маю бути лідером, я ж маю всіх перемогти, і це дуже велике навантаження, з яким мають чоловіки щось робити, аби жити нормально, щоб цього тиску не було. І, в принципі, фемінізм за то виступає, щоб не було того тиску, щоб не було цього стереотипного якогось розуміння, що твоя думка і твої якісь там показники, вони не мають жодного відношення до того, що є певна роль, от просто її виконуй і все. Дякую. А я уточню, можливо, питання стояло в тому числі і за яких умов ви готові відмовитись від фемінізму? Поправте, якщо не правий. Да, ізначально так звучило вопрос. Да. Но я ж говорю, ми очень друг друга понимаем, і я не знаю, нужно ли Наталі міняти, поэтому я знімаю этот вопрос. Зрозуміло. Дякую. І на цьому ми завершуємо другу частину наших дебатів. Третя частина наших дебатів, де я задаю питання нашим учасникам. Пані Наталію, перше запитання до вас. В акціях за сімейні цінності, які фактично направлені проти фемінізму, приймають участь багато жінок. Тобто, з чим це пов'язано, на вашу думку? Вони не хочуть рівних прав чи рівних свобод? Чому так? Я в цьому сенсі не схильна вгадувати думки інших людей. Якщо вони беруть участь, значить є певні мотивації.
і є певне розуміння, ну, більш того, знову ж таки, це, ну, ми не маємо всіх там, ну, якби перевернути на свою там віру, да? Ну, якщо людині так комфортно, якщо людина розуміє, ну, тобто я просто думаю, що всі, в принципі, свідомі люди, там, дорослі, да, ну, можуть щось почитати, щось там подивитись. Якщо їм комфортніше в цьому русі, ну, заради Бога. Тобто питання просто про те, щоб, ну, певну модель не накладати, не екстраполювати взагалі на всіх. Та, типу, і не говорити іншим людям, що їм робити. В цьому сенсі я не дуже люблю, коли мені говорять, що мені, що я маю робити. Я не буду говорити там чоловікам або жінкам, що їм робити. Це їхнє право і їхній вибір. Аби не було насильства і не було якогось тиску. Дякую. Пане Олександре, а ви приймали участь в подібних заходах за сімейні цінності колись? Не, ну так, чтобы вот физически я где-то выходил на какие-то акции, какие-то это не было такого. Я, знаете, как самый, ну, я пошутил даже, как тогда написал пост в Фейсбуке о том, что я не борюсь против абортов, я воспитываю 8 детей. То есть моя борьба против абортов, а она вот выражается вот тем, что мы с матушкой воспитываем, родили, воспитываем 8 детей, и сколько, вот то, что называется, Бог дал, хотя это не, у нас нет спортивного интереса, как можно больше детей. Нет, у нас такого нет. Иногда мы последнюю вот беременность, мы вообще так обнялись, поплакали друг друга, что думали, что уже не будет, как бы так, в том смысле, что устали мы уже. Вот, да, ну как бы вот такой момент. И поэтому я участвую, не вижу смысла в каких-то в таких акциях, как-то, как вот показано на экранах, да, выходить, какие-то крестные хода устраивать, я не вижу в этом большого смысла. Надо конкретно свидетельствовать своей личной жизнью. Вот. И я думаю, что, может быть, даже вот этим, то, что я воспитываю детей, и надеюсь, что это будут настоящие граждане Украины по-настоящему, вот, и будут здоровыми, и физически, и душевно будут здоровыми, вот в этом будет моя проповедь, и будет моя акция. Дякую. А церква підтримує подібні акції? Да, много. Вот у нас есть молодежка, которая в День защиты детей, она устраивает такие флешмобы. Мне не нравится, как бы, молодежь, она должна проявляться в чем-то, она должна выражать свои какие-то порыв чувств каких-то. Вот. Они делают такие вот флешмобы в защиту нерожденных детей, есть делают какие-то еще моменты, ну, тем, что доносит церковное какое-то, может быть, такое вот их, в их через призму молодежного какого-то такого сердечного чувства, доносит церковное какое-то, даже не учение, а церковное, ну, направление, куда все-таки двигаться. Да, у нас в церкви есть такие мероприятия, и вот, и есть, у нас много воскресной школы те же, да, или там, допустим, архипастырские слова в защиту нерожденных детей, или, например, критика тех вещей, когда, например, то, что вот я говорю, опошливается сам институт семьи, опошливается, когда меняются вот эти различные, когда вот трансгендерность, когда вот этого начинается рассказывать, потому что можно менять пол и все остальное. То есть с этим вот эти вещи, которые не табуированы, но они зафиксированы с самим Евангелием, с самим преданием, в том, что Бог уже сделал человека человек, мужчина-мужчина, женщина-женщина. Это... А на вашу думку, чи варто прописати заборону абортів в законодавстві? Плюси-мінуси. Сложный цього. Вопрос. Мне кажется, тогда еще больше будет абортов, только скрытых, и это будет женщинам вредить. Вот, они будут это делать подпольно, это опасно женщине будет. Вот. И вообще-то нужно, понимаете, запретами мало что достигнуть. Надо объяснять, надо кропотливо работать, чтобы была свободная воля, чтобы сама женщина, сама мужчина захотели этих. То есть вот здесь должна быть проходить работа и церкви, и священников в частности. А с запретами, ну да, какой-то эффект оно будет иметь. Вот, но знаете как, запретный плод сладок. И с другой стороны, я знаю примеры такого, что да. Это знаете, должны психологи, социологи, священники, феміністи, различних збиратися, обсуждати і знаходити якийсь вот на компроміс. Дякую. Запитання до обох учасників, пані Наталія, розпочнемо з вас. На вашу думку, що втратить наше суспільство, якщо переможуть ті, хто не бачить дискримінації жінок, або ж навпаки, можливо, ті, хто
бореться за фемінізм і отримують всі привілеї фемінізму. Питання з двох сторін, оскільки я зрозумів, що в нас таких розділення категорично по різним позиціям немає. Тому так двозначно. Ну, я все ж таки вірю у поступ суспільства, зокрема, українського суспільства, що певні надбання, які є, певні свободи, які є, ну, вони вже не можуть аж так втратитися. То вони можуть трошечки там відозмінюватися, але розуміння того, що ти свідома людина і в тебе є інструмент, в яким ти можеш коригувати своє життя, він вже є. Тому такі інституції, якщо вони ну, фактично втратяться, це звісно, що це дуже погано і треба ну, в цьому сенсі боротися за весь час за незалежність. А да, що ми конкретно втратимо? Наше суспільство що втратить, якщо уявимо, що перемагає? Час. Я думаю, що час, тому що все одно, якщо вже є певна тенденція йти да, до певних демократичних, до таких, я б сказала, цінностей, які поважають людину, то вже, ну, вже йде туди. Але якщо втрачаються інституції, то ти втрачаєш час, за який треба все ж таки відновлювати ці інституції. Зрозуміло, дякую. Пане Олександре, до вас те ж саме запитання. Що втратить наше суспільство, якщо переможуть ті, хто не бачить дискримінації між чоловіками і жінками, або ж ті, хто домагається фемінізму, і вони отримують всі з привілеї фемінізму? Я, наверное, здесь постараюсь быстро, не то чтобы быстро, но все-таки немножко в глубину вернуться. Знаете как, важно понять, что Церковь за равноправие полов, только в правильном понимании этого смысла. Если взять вот эти объединить положительные смыслы, то тогда мы приведем то, к чему и должна вести церковь. Я приведу буквально слова Иоанна Златоуста. Вот, он пишет: «Я хочу, чтобы ты к мужу имела обращение, повиновалась ему, как тело голове, и с радостью признавала его господство». Вот, то есть это втолкование на книгу «Бытия». И видите, здесь даже писано, что женщина должна с радостью повиноваться. Но и тут, получается, сразу же пищу и традиционалисты получат, и феминисты получат. Ага, ну вот, видите, все вот разделение как раз и происходит. Но нужно почитать дальше, что же он пишет. А он пишет так. «Как бы оправдываясь перед женой, человеколюбивый Бог говорит: «Вначале я создал тебя равночестную мужу и хотел, чтобы ты, будучи одного с ним достоинства, во всем имел общение с ним. И как мужу, так и тебе верил власть над всеми тварями. Но по елику ты не воспользовался равночестием, как должно, за это подчиняю тебя мужу». То есть сначала созданный Бог и человек были, Богом созданный муж и жена были, мужчина и женщина были равными. И к этому все идет. Поэтому Наталья сказала «время». Я с ней полностью согласен. Мы потеряем время для того, чтобы понять, что Богом… И это все то, что вот сейчас неравноправие, это все случилось после грехопадения. Жена была подчинена после своего согрешения. Но Адам тоже согрешил, за это и получил тоже. Зрозуміло. Дякую. Пані Наталья, запитання до вас. Чому в світі зараз існує розподіл спорту саме на чоловічі і жіночі? Чому так склалося? Якщо, наприклад, ви згадували, що фізіологічні відмінності не впливають там на діяльність чоловіків і жінок, ну прям так категорично. То ж чому існує жіночий і чоловічий спорт? Є, наприклад, спорт, який розподіляється на там за вагою, да? Тобто це все ж враховується. Так само зі спортом, це насправді така велика тема, я не дуже прям є фахівчиною саме в спорті, але це знову ж таки з приводу спорту великі дебати йдуть. Да? І це не можна так от чітко сказати, що от фемінізм от за це. Да? Це з приводу спортсменки, яка, я не пам'ятаю, наше, там, на жаль, її прізвище, в якої рівень тестостерону, тобто вона, якби за всіми показниками, вона є чоловіком. Да? І знову ж таки, про це є сперечання, в яку категорію її можна там, якби віднести. Да? І це, про це все йде дискусія. Знову ж таки, про те, що фемінізм він не дає там відповіді, він дає просто ну, певний майданчик для дискусії. Спорт в тому числі це такий майданчик. Це все якась така жива істота, субстанція, да, тобто певні думки багатьох людей, які якось вирують і якось до чогось, в чомусь вони згодні, в чомусь не згодні, але це процес, да, в якому ти можеш взяти, що тобі, наприклад, потрібно. Тобто розподіл на жіночий і чоловічий спорт не варто розцінювати як сексизм? Чи все ж таки є певні риси? Дивись, це просто не моя дискусія, тому що я не розумію в спорті взагалі. От, я не можу тут сказати, наскільки. Тобто є точно дискусія з цього приводу. Да? А особисто моя точка зору тут не ну, тобто, я правда не розуміюсь на спорті, я не знаю там цих особливостей. І це не, в принципі, не моя парафія.
А, кстати, можно реплику? Да? Вот, кстати, у нас наша великая запорожская, запорожанка, да, Любовь Черепаха, которая является, там, по-моему, 13-кратной чемпионкой мира по гиревому спорту. Да? Вот, она почетный гражданин Запорожья. Так вот, человек, который абсолютно женственный, вот, и вот я видел ее просто в обычном, в быту ее, это настоящая женщина, вот действительно мягкая, такая лагерная, ну, действительно женщина. И при этом она занимается гиревым спортом, который, я думаю, мы с вами, наверное, в 10 раз нам дать с вами в гире, мы меньше наберем, чем она одна. Вот, и нету никакого противоречия в ней. Она одновременно православная христианка, она исповедуется, причащается, и тут же одновременно занимается, и в ней это как-то все как-то уживается, и нету никаких противоречий. Мне кажется, много СМИ и много интересных каких-то организаций, я не хочу конспирологию разводить, но кто-то заинтересован вот в нашем разделении и в каких-то вбросах, вот в том, что вот надо так-так-то, каких-то радикальных вещах. А если вот видите, вот дебаты наши не получились не потому, что, наверное, мы как-то неправильно себя вели, а потому что мы просто беседовали, пытались понять друг друга. А оказывается, этих точек соприкосновения больше, чем предостаточно. Зрозуміло, дякую. Пані Наталія, трішки поглянемо на політичне питання. Ми згадували в початковому сюжеті, що жінки мало представлені в органах виконавчої влади і в законодавчій владі, в парламенті. Чому так трапляється, на вашу думку? Ой, ну це от тут вже не моя думка, це вже є багато досліджень з цього приводу. Що, скажімо, якщо взяти цю бюрократичну ланку, да, там з 6 чи з кількох секцій воно складається, то на перших, там, тобто на найнижчих, да, дуже багато жінок, там під 90%. І чим вище, і відповідно, чим вище там статус, да, там заробітня плата, ну і так далі, тим менше жінок. Тобто тут починаються перепони десь вже там на якихось там, що вгорі, що називається. Ну, і тут дуже просто, тут знову ж таки всі ці стереотипи, якщо там подивитися ці там, не подивитися об'яву, це не можна писати, наприклад, зараз, да, там, за законодавством там вік і стат людини, якщо ти там береш на роботу, але, в принципі, в житті, якщо це топ-менеджер, то беруть охоче чоловіка, да, в тебе там не буде сім'ї, в тебе, ну, тобто тобі не буде заважати сім'я, ну, і так далі, ти не підеш там в секретну відпустку. Тобто, отакі перепони, які, ну, ще йдуть там з радянських часів, при тому, що, в принципі, феміністки ще там з 17-го року, вони здобули право голосування ще там до жовтневої революції, і вони були певною такою силою, яку використовували більшовики, що, ну, аби ця держава така не дуже зрозуміла, або вона мала якусь таку вагу там на міжнародній сцені. Ну і, в принципі, те, що жінки вибороли, да, свої права, а їм залишили ці права там, наприклад, там працювати, а ще навісили там все ж таки і сім'я там, а все ж таки і партія, і там громадський сектор і так далі. Тобто, виходить, що жінка, в принципі, ну, має оці всі віяло, да, цих обов'язків, які такі базові, а потім вже кар'єра. Там, тобто, і це все тягнеться, ну, скажімо, там, з радянських часів. Ну, і, власне, для того, щоб дійти до цієї ланки, які там вгорі, тобі треба все це інше там нести. Тобто, ці жінки, які доходять, вони сприймаються як певні такі героїні, які, ну, дивіться, прям все це там з собою принесли, вони пробилися. Тобто, ти маєш, окрім іншого, мати ще якийсь ресурс, аби боротися, аби доходити до того, що зверху, да, до тих привілеїв, скажімо, таких владних. Ну, яскравий приклад, напевно, це Юлія Тимошенко, яка навіть претендувала на пост голови держави. А на вашу думку, чи це не є підтвердженням, що головне бажання жінці відкинути всі ті стереотипні думки, що вона має сидіти вдома на кухні і доглядати за дітьми? Коли вона відкидається, робить вибір, що я хочу, наприклад, бути у владі чи змінити цю країну. І вона досягає вершин в конкурентній боротьбі, саме із чоловіками в тому числі. Але як це узгоджується? Це одиниці, по-перше. По-друге, це треба бути, не знаю, солдатом, да, бійчиною, щоб дійти туди. То багато є фахівчинь, але не мають, ну, певних ресурсів такого, щоб боротися. І це важко, це дуже багато треба часу і сил витрачати для того, аби просто довести, що ти того можеш. Та, скажімо, моя приятелька, яка є в металургійні, вона 4 рази намагалася за рівних умов влаштуватися на завод, де вона мріяла працювати, тому що це, ну, вона хотіла саме там. І казала, ну ти ж дівчинка, ну який завод, так?
І так само в якоїсь там в юриспруденції, в адвокатурі, да? Так само жінки, ну, весь час говорять про те, що якщо ти і чоловік намагається якусь там здобути, ну, та посаду, да, то все одно тобі треба більше зусиль. Ну і в цьому сенсі, правда, не у всіх є такий ресурс оце боротися, да? Тому що в тебе є там інші якісь там професійні, там особистісні, ще якісь речі, які ти досягаєш. А оцей плюс, який про боротися і побороти, просто це не у всіх є. І не має бути у всіх, тому що у всіх там різна якась, склад, да, розуму, там, душі, і так далі. Так, може, тоді проблеми насправді немає? Ну, там, значна частина жінок, можливо, не прагне піти в політику, якщо, ну, немає ресурсу, наприклад. Як це все узгоджується? Так, проблема в тому, що чоловікам просто не видаються ці перешкоди, які жінки мають долати. Ага. Тобто жінкам потрібно більше докладати зусиль для додаткових досягнення вершин, аби довести. Угу. Зрозуміло. Дякую тепер. Угу. Пан Олександр, можливо, ваш є коментар стосовно цього запитання «Жінки в політиці». Або, можливо, ви прокоментуйте ситуацію «Жінки у церковній ієрархії». Як ви це бачите? Яка ситуація зараз? Ви знаєте, дійсно, якщо так от, якщо жінка зможе понести такой крест, как в политике, да, вот понести такое, что, потому что это действительно это очень эмоционально раздвигает, расшатывает человека. Но если она может понести этот крест, значит, может понести крест, значит, оно это ее дело. Если у нее получается, то мы не против, церковь не против этого. Что касается церковного уклада, церковной жизни, то в церкви женщина тоже имеет очень много своих функций. В древней церкви это были институт диаконис, которые помогали при службе. Да, они не являются священниками. Тут тоже вот церковный вопрос, мы этого не коснулись на дебатах. Вот. Но я знаю, феминизм двигает этот вопрос для того, чтобы священниками, это одна из форм дискриминации по феминистскому учению, или как-то как этому, что не дают права женщин быть священниками. Но церковь, именно православная, в частности православная, или христианство, конечно, против этого однозначно, потому что сам Христос, он вочеловечился, воплотился именно в мужчину, вот, и священство должно быть тут только быть мужского вот, пола, не женского. Но и в том числе у нас много примеров женщин святых, которые были буквально учителями для мужчин. Есть женщины-старицы, и сейчас в монастырях, может быть, какие-то старые монахини, старые, очень такие вот люди опытные в духовной жизни. И некоторые священники приезжают и за советом у этих стариц, монахини, и берут советы в духовной жизни. И нету никакого дискомфорта. Вот. Только одно ограничение. Да, женщина в церкви не может быть священником. Пані Наталі, можливо, ваш є коментар стосовно заборони жінкам бути священниками. В цьому сенсі я ж не можу втручатися в те, який розподіл там, да, в церкві. Ну, я зрозумів, дякую. Пане Олександре, а ще невелике уточнення, як ви ставитесь до фемінітивів? А що це таке? Юрист, юристка, журналіст, журналістка, стоматолог, стоматологиня, поправте, якщо я не правий. Так, стоматологиня. Ну, я не знаю, я учився во второй школі, значить, гімназії Лесі Українка, да, у нас український язик преподавала, прекрасна вчительниця, моя класна руководительниця. Ну, були ж у нас слова, письменниця, була, поетеса була, я не знаю, вона немножко зараз реже слух, які-то тут стоматологиня, да. Ну, на самом деле, пустой вопрос, не в смысле, чтобы пустой вопрос, а то, что пытается из него, непривычно слышать, привыкнем, ничего страшного здесь. Другие вопросы, конечно, этим, мне кажется, закрываются, вот этими сотрясанием вот этих пустых вопросов, скрывается что-то другое. Вот что другое вот за этим, это другой вопрос, наверное, это для других дебатов. Зрозуміло, дякую, и на цьому мы завершуємо третью частину наших дебатів. Підбиваємо підсумки. Шановні учасники, ви маєте по одній хвилині сказати, що не встигли, або, можливо, додати щось після почутого від вашого опонента, наскільки це можливо, так? Пані Наталія, розпочнемо з вас, будь ласка, одна хвилина, підсумки.
Ну, я, може, ще не сказала про те, що фемінізм – це дуже така українська тема, тому що фемінізм дуже активний, феміністки були дуже активні на початку ХХ століття, як на Заході, так на Сході. І вони, може, трошки за різне боролися. Якщо тут це були саме робітничі, да, скажімо, такі більш ліві якісь напрямки, то щодо Заходу, то це видатні там жінки, як Кобилянська, Кобринська, а тут була Олена Бічілка. Тобто це люди, які, це жінки, які, в принципі, науку, літературу, і взагалі мистецтво вони просували і вони робили вони створювали Україну, скажімо, такому сенсі, ну, якомусь поетичному, моральному, да, там, як країну, тобто з певною там душою. Тобто, і коли фемінізм розглядається як щось таке запозичене, як щось не наше, то це неправда, тому що це є дуже наше, дуже корінне і дуже, дуже таке, дуже такий рух, який про нас і за нас. Дякую. Пане Олександре, вам одна хвилина, будь ласка, підсумка. Я мені вспомнили слова Марини Цветаєвої. Она так в сердцах, ну как бы так вот в меру своего действительно глубокого таланта, она как-то у нее вопль был на небеса, она говорила, сказала: «Бог, не суди, ты женщиной не был». Вот. Но я хочу сказать, что Христос вот именно как раз хоть разделяет на человечество, на мужчину и женщину, все-таки Он в самом себе исцеляет эту природу человеческую, мужскую и женскую, и дает ее в причастие. И вот мы все будем всегда хорошо говорить, а как изменить наше общество, изменить наши отношения друг к другу, но без Бога мы это не сделаем. Вот. И поэтому здесь Марина Цветаева была не права. Бог может судить и женщину, и мужчину, потому что Он был в нашей человеческой природе. Вот. Дякую. А я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні ми обговорювали складну тему українського фемінізму. І нашими гостями були Олександр Овчаренко, священник, і Наталія Лобач, феміністка, координаторка регіонального відділення громадської організації «Інсайт Запоріжжя». До наступних зустрічей!